Це відео з Ігренського виправного центру номер 133 наприкінці травня розмістив на своїй сторінці у Фейсбук правозахисник Дмитро Удачин. У дописі до відео зазначив, засуджених змушують працювати із концентрованими хімікатами у три зміни без спецодягу і засобів захисту. Від цього люди мають проблеми зі здоров'ям. До того ж, за працю у таких умовах на особистих рахунках зарплатня начебто в мінусі. Їдемо в установу перевірити, чи дійсно там допускають такі порушення. Бачимо, у центрі триває капремонт. Замінили дах, закінчують роботу в адміністративній будівлі. У відділенні номер 1 в житловому приміщенні для засуджених замінюють вікна, двері, оздоблюють стіни та стелю. Витрати близько 500 000 гривень своїх, бо установа на самозабезпеченні. Ремонтом займаються самі засуджені. Устанавливали вікна, устанавливалися двері. Зараз займаємося шпакльовкою, штукатуркою. Полностью все, какая есть работа, все делаем, работу, которую надо делать. Зимой было тепло, вода есть, электричество есть. Харчуються засуджені в їдальні. Деякі закуповують продукти окремо. Їх можна зберігати в кухні відділення. Водні процедури у нещодавно відремонтованій бані. Біля неї ми зустріли чоловіка, що в установі мешкає 2 роки. Каже, за цей час умови проживання і праці покращилися. Я в 17-му році, маючи захворювання пахової грижі, поїхав на лікарню, зробив операцію. Я цієї операції чекав 5 років. Тобто я дуже дякую і працівникам адміністрації, і закладам лікарні. Відносились 100%, зробили операцію без всяких побочних ефектів. Чоловік не працює у промзоні, бо має 3-ю групу інвалідності. Проте запевняє, інші засуджені не мають проблем із зарплатнею. В кого немає паспортів, от була там прес-конференція, ми дивилися, неможливо трудового договору заключити, от, немає ідентифікаційних кодів, адміністрація робить паспорта, ідентифікаційні коди, тобто все 100%. Я, наприклад, сам педагогічний інститут закінчував, я бачу, що психологічний бар'єр внутрі людини. Чому? Тому що кожна людина когось мусить звинувачувати, але не виправляти свої ставлення. Навіть от в інтерв'ю було, що каже, як санаторій, цвіте грушечки, яблучка, вишеньки, будь ласка, виправляйтесь. Тільки ж це кожного особиста річ. А ось промислова зона. Тут розливають хлоровий відбілювач у виготовлені заздалегідь пляшки. Бачимо і захисні рукавиці, і респіратори. Один із робітників називає умови праці нормальними, а те, що поширюють у мережах, фейком. Травматизму за 6 місяців його роботи тут не було. Видаються все, перчатки, маски, тобто фартухи спеціальні висять, кожені. Защита є. Я вам скажу, що, по крайній мірі, куди я приїхав, то тут краще. В інших цехах виготовляють труби, працюють з металом. Раніше на території центру засуджені виробляли ще й мило. Повертаючись до житлового відділення, ми зустріли чоловіка, який 8 місяців працював на хімічному виробництві. Доки не дізнався, що на особистому рахунку в нього мінус 1300 гривень. Причому, каже, сам з рахунку гроші не знімав. Почали обращатися правозахисникам. И как бы, что, списали меня с промзоны, вот 3-й месяц я сижу сейчас на бараке на данный момент, не пускают меня ни на работу, никуда меня не выпускают. То есть, за что мне тут жить, я не знаю. Из-за чего не пускают? Из-за правды, потому что, не молчу. Засуджений розповідає, від праці з гербіцидами залишилися рани. Незадоволених умовами, за його словами, багато. Проте не всі наважуються про це говорити. У мене були ожоги на руках. Бачите, у мене состояние. Я сюди приїхав, 84 кілограми у мене було, розумієте? А зараз у мене 60 кілограм. Це за 8 місяців, я там стерся просто. Не було там ні перчаток, ні хімізахисту, як от це зараз там красиво розказують. Такого взагалі, я перший раз це бачу. Начальник установи підполковник Владислав Яківець розповідає, засуджених зараз 167, працюють 70%. Усі мають доступ до роботи у цьому або іншому центрі, було б бажання. За його переконанням, засуджені поширюють неправдиву інформацію як помсту. Адміністрація бореться з торгівлею наркотиками на території установи. Це претензії абсолютно надумані, роздуті. Я вам скажу, за последние года у нас, слава богу, не было ни одного происшествия на промышленной зоне. Не было ни травматизма, ничего такого. Все осужденные, которым именно необходимо это согласно его рабочего места и выполняемым им работы, выдаются и респираторы, и спецодежда, и защитные маски. Поэтому другой вопрос, что осужденные
сами, ну, низкая дисципліна именно использования этих всех спецсредств. Розмір зарплатні залежить від кількості продукції, яку виробив засуджений. У нас проживання в учреждении тоже не безоплатное. То есть тоже питание, тоже коммунально-бытовые затраты, это все удерживается заработной платой осужденного. Естественно, если он заработал 300 гривен в месяц, то о каких деньгах на его лицевом счете мы можем говорить? Заступниця начальника Південно-Східного міжрегіонального управління з питань дотримання прав засуджених Тетяна Котик зазначає, Мін'юст наразі акцентує увагу саме на умовах відбування покарання осіб, які перебувають у місцях неволі. Вона особисто спілкувалася з тими засудженими, які мають претензії до адміністрації щодо умов праці і життя. Після цього спільно з керівництвом сформулювала, що треба здійснити, аби уникнути порушень і конфліктів. На жаль, сьогодні мають місце чисельні факти, коли засоби масової інформації однобоко висвітлюють інформацію, яка відбувається в установі. Я не буду стверджувати, що немає недоліків. Недоліки є усіх, але адміністрація установи направила на те, щоб цих недоліків не було. Ці недоліки ще тягнуться з часів Радянського Союзу. І на сьогоднішній день ми в стадії реформи, в стадії перебудови. Наша цілі достигнути тих мінімальних умов відбування покарань людських для тих осіб, які тут знаходяться. Прокурор Дніпропетровської місцевої прокуратури номер 1 Артем Спасивцев повідомив, наразі триває досудове розслідування у трьох кримінальних провадженнях, що пов'язані з діяльністю Ігренського виправного центру, зокрема державного підприємства, що знаходиться на його території. Слідчий провів допит близько 70 осуджених. Запитання стосувалися у тому числі умов праці на виробництві. За результатами опрацювання допитів встановили проблемні питання. Зараз я, як прокурор, бачу два таких проблемних питання. Перше, це все ж таки те, що з жодною засудженою особою не укладено трудові договори. Ми призначили перевірку, направили відповідний лист про проведення позапланової перевірки до Держпраці з вимогою провести перевірку та підтвердити або спростувати факт щодо грубого порушення трудового законодавства. Пан Артем зазначає, наслідком цього порушення є правова незахищеність засуджених у разі нещасного випадку на виробництві, а ще проблема із зарплатнею. Особи, з якими не укладається трудовий договір, він таким чином не передбачає певних умов праці, він не вказує про те, який розмір оплати повинен отримувати, який заробіток у засудженого у даному часі, порядок нарахування, порядок отримання цих грошових коштів. Тому ще один лист ми направили до Державної служби аудиту України, його територіального органу, з вимогою провести позапланову перевірку. Наразі прокуратура чекає на відповідь від територіальних органів. У листах попросили сповістити про час і дату перевірки, аби слідчий міг безпосередньо брати у ній участь. Надалі, у разі проведення цих перевірок, ми отримуємо відповідні акти територіальних органів. На підставі цього ми зможемо надати правову оцінку і тоді вже вказувати на те, чи дійсно в Ігренському виправному центрі та державному підприємстві мається та проблема, про які правники зазначають, ті перевіряючі, які мають змогу спілкуватися з засудженими, і вирішити цю проблему вже нагально. Георгій Марков, Олександр Височин, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.